Вітаю! Європейська валюта виросла по відношенню до долара на 13% з початку року. Курс євро в Україні зростає. За останній місяць європейська валюта на міжбанку і на готівковому ринку подорожчала на 2% і становить близько 30 гривень 60 копійок за євро. Курс європейської валюти зростає на міжнародних ринках. Український лише відображає загальносвітову тенденцію. Вартість євро проти долара США в липні підвищилася на 3,5%, а з початку року на 13%. Це пов'язано зі зростанням економіки країн Євросоюзу. Експерти схиляються до того, що євровалюта буде і надалі зростати. Фіч прогнозує зростання світового ВВП в 2017 році на 3%, в 2018 році – на 3,2%. Одним з лідерів по зростанню ВВП залишається Китай. Прогноз по зростанню економіки КНР на 2017-2018 роки покращено до 6,7% і 6,3% відповідно. Також повідомляється, що ВВП США виріс у другому кварталі на 0,6%. В єврозоні зростання склало також близько 0,6%. У Великобританії – 0,3%. В Японії річне зростання економіки Фіч прогнозує на рівні 1,3%. Також раніше повідомлялося, що ВВП України за підсумками першого півріччя виріс на 2,5%. На сьогодні це все. До зустрічі наступного разу. А наприкінці, як завжди, курси валют.